Привіт, сонечка! Тема нашого уроку – способи орієнтування тварин. Чи знали ви, що морські зелені черепахи пливуть відкладати свої яйця в те місце, в якому самі вилупились? Наприклад, бразильська популяція зеленої супової черепахи пливе від берегів Південної Америки до острова Вознесіння, що розташований у Атлантичному океані. Він віддалений від материка аж на 2000 кілометрів. Щоб знайти цей острів, черепаха повинна враховувати і силу течії, і вітер, та, напевно, якісь інші чинники. Або лососові риби долають течію, долають різні гірські річки для того, щоб повернутися саме туди, де вони самі з'явилися на світ. Найімовірніше, що ці лососові риби будуть орієнтуватися на запах води. Але точно цей механізм ще не з'ясований. Або європейський вугор пливе на нерест у Атлантичний океан, а потім його личинка упродовж 3 років повертається назад до озер Європи. Які ж є способи орієнтування тварин у просторі? У найпростіших, наприклад, у амеби чи у інфузорії існує так званий таксис. Тобто це спрямований рух живого організму стосовно якогось чинника. Таксис буває позитивним, тобто до цього чинника, і негативним, тобто від дії певного чинника. У інфузорії туфельки, наприклад, буде позитивний фототаксис, тобто вона буде рухатись у бік до джерела світла. Іншим способом орієнтування тварин у просторі є ехолокація. Ви вже чули такий термін. Тобто тварина видає ультразвук певним органом і виявляє предмети за відлунням, яке буде відбуватися від того чи іншого предмету. Таким чином орієнтуються китоподібні і кажани, загалом для орієнтування і для полювання. А також метелики-совки використовують ехолокацію для орієнтування. Явище хомінгу – це дуже цікавий процес, адже він полягає в тому, що у тварин є певний інстинкт повернення додому. Найяскравіше це явище хомінгу характерне для голубів або для альбатросів. І ви, напевно, вже не раз чули, що раніше голубів використовували як листонож. Тобто вони завжди поверталися до себе додому і таким чином могли переносити листи. Існують міграції тварин, тобто це періодичне переміщення тварин туди і назад між відмінними середовищами життя. Під час далеких міграцій птахи будуть орієнтуватися за положенням сонця на небосхилі або за положенням зір на нічному небі. Або, можливо, у них існують ще якісь інші наземні орієнтири, наприклад, особливості ландшафту або якісь поодинокі дерева. Тобто птахи насправді мають запам'ятати для себе орієнтири. А риби орієнтуються за допомогою глибинних течій, а також їм на допомогу стає температура чи солоність води, а також її запах. Міграції бувають 2 видів. Це сезонні міграції і добові міграції. Прикладом сезонних міграцій може бути переліт птахів. Ви, напевно, ще з дитинства чули, що птахи на зиму перелітають кудись у теплі краї. Дійсно, це так відбувається, але не зі всіма птахами. Тобто птахи є перелітні, а є неперелітні. Але для чого ж вони летять? Звичайно, для того, щоб пережити несприятливі умови тут, на місці, де вони будуть розмножуватися. Тобто, коли в нас весна, літо, коли в нас тепло, то на нашій території у помірному кліматі птахи розмножуються, а коли у нас настає зима, тобто холодно, то птахи летять, наприклад, у Північну Африку для того, щоб перебути цей холод, цю зиму. Що ж собою являють добові міграції? Наприклад, це вертикальні міграції ракоподібних у товщі океану. Адже коли день, коли яскраво світить сонце, нагріває
поверхню води, то вони мігрують відповідно до гори. І заразом для того, щоб похарчуватися. А на ніч вони ніби ховаються у товщу океану. Наприклад, є такі антилопи гну, які можуть долати відстань від 800 до 1600 кілометрів. Уявіть собі, наскільки це багато. Арктичні крячки – це такі птахи, здійснюють найдовший міграційний переліт у світі. Тобто нещодавно було відкрито те, що вони пролітають більше 80 тисяч кілометрів за рік, адже вони мігрують від Арктики до Антарктики і потім назад. Чули ви, напевно, про таких дельфінів, які називаються дельфіни-білухи. Їх ще називають у лапках морськими канарками, адже ці тварини видають великий арсенал складних звуків, і ці звуки нагадують саме спів пташок. Вони видають ці звуки під час своїх міграцій у арктичних водах. І таким чином вони проводять ехолокацію місцевості. Нерки, або по-іншому ця риба називається червоний лосось, можна виявити біля північного Тихоокеанського узбережжя Північної Америки та Азії. Але це є проміжним середовищем існування для цих риб. Адже на нерест вони будуть відпливати у прісноводні річки, озера і струмки, в те місце, де вони самі колись вилупились із ікринок. Домашнім завданням для вас є опрацювати параграф 44 і написати відповідь на запитання, для чого ж тварини мігрують. Ще одним прикладом таких міграцій є те, що червоні краби щоосені на острові Різдва, що розташований у Індійському океані, виповзають до узбережжя, щоб відкласти яйця у море. Імператорські пінгвіни щороку роблять міграції навколо Антарктиди, щоб вивести і виростити своїх пташенят. Тобто це єдиний вид пінгвінів, які проводять зиму серед антарктичних льодів. Також прикладом міграцій можна назвати метелика монарха, адже вони здійснюють подорож довжиною від 4 тисяч кілометрів, тобто від північноамериканської зимівлі і до Центральної Мексики або до узбережжя Каліфорнії. Уявіть собі. Отже, сьогодні ми з вами вивчили, як же ж тварини можуть орієнтуватися, хоча насправді це питання ще до кінця не вивчено науковцями. Також ми з вами розглянули явище хомінгу, міграції та які бувають види міграцій. Дякую за увагу!